Думаю, зараз полю тут у свої кани, все. Чик! Світла немає. Світ украли. Світа уїхала. Ой, капає, капає. Вже другий раз капає. Господі, та пошли ти дождю хорошого, такого, щоб ту грампиль всю забило. Не хоче. А сьогодні, бачите, я думала купити два туди горшки. І так і не купила. Ладно, поїдемо з Санькою та купимо тоді. Ну, давай, давай, дощику, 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 припечи на Алині калачі, чи як там казали. На бабині калачі раніше казали. Ой, ну давай, дощик, давай. Краса яка. Яка краса, подивіться на цей колір. А пахне чи не пахне? Зараз. Це прямо як голландська. Ні, ця не пахне. А ось жовта. Можливо, це така, як на заправці. Я хотіла жовту. Диви, яка жовта гарна. А та рожева, яка красива. Все. Оце все, дощ, так? Да? Уже все. Діла закінчені. Ні, це мені щось не подобається, такі діла. Зовсім не подобається. Та що ти зробиш? Що ти зробиш? Нас тут нічого не залежить. Ось ця красуня починає цвісти. Оце колір теж. Треба під бутилку посадити, щоб вона десь розмножилася в іншому цьому. А то так пропаде і не буде. Яка вона красива, який у неї колір. Як вона зацвітає шапками, то це взагалі... Ух, як вона ж пахне. Як же ж вона пахне гарно. Полила одна. Твою наліво. Добре. Щоб всі були живі. Здоров'я, це вже, знаєте, як кажуть, на другому плані. Саме головне, щоб були всі живі. Мама, слава Богу, сьогодні почула себе нормально. Вигрібає. Ці красуні нас продовжують радувати. Дивіться, це теж таки піоновідна, жовта роза. Надзвичайна. Це Дмитра роза, та, яка була куплена, як він з в'язниці їхав. Подивіться на цю красуню, Людмилину, як вона гарно... Та не на мене, дивіться на розу, як вона гарно розпустилася. І ось роза, роза нашого саду. А я ж не знаю, ж на кухні там, подивіться це. Ця красунька, ці відкриваються, все красиве, все прямо, ну таке гарне. Та роза, хтось написав, ну, Алла, в вашому дворі сітка з холодильника не дуже гарна, це не з холодильника, це така, візочок такий був, і воно затягнеться, і дуже гарно буде, це не холодильник. О, і одна вон залізла, кульбабка, а ця, сама перша, дивіться, яка вона вже, який в неї розмір. Ви подивіться тільки, ось моя рука. І ця троянда. Це диво якесь, просто диво. Що я хотіла сказати? Що горить? Оцей горить, отой горить, тут два горять. Один кольоровий горить, а інші не горять. Не знаю чому, але не горять. Саня каже, подивлюся, можливо там щось із батареєю. А так, слава Богу, все те горить. Так що у нас зараз вечором прямо краса. Все горить, все сіяє, якби тільки ще трішки настрій був, а так. Але отак виходить, я ж кажу, що квіти, вони піднімають настрій. Ось диви, яка каже, а мене покажи, чого ти мене не показуєш? Та показую, тут їх багато, воно. Що я сьогодні готувала? Значить, Саша зараз раніше приходить з роботи, тому що вимикають світло і, ну, чого ж там сидіть на роботі. У мене сьогодні буде борщ, подивіться, який в мене борщ. Ех, немає, та що це таке? Я не хотіла вам м'ясо показати, просто хотіла показати, який колір борща. Ви подивіться, який насищений, буряково-червоний. Камера не передає. А ну зараз я світло вмикну. Загорівся. Дивіться, який борщик кольором. Просто красунчик. Я поспішала, щоб поки світло вимкну, щоб все приготувати. Це в мене вже готова капуста, зелень. І дивіться, що я приготувала. Ті шампіньйони, які я вам показувала в шорсі, як їх помити. Я підсмажила, додала туди вершків, трішки борошна. І зверху виклала ті котлетки з капусти, які в мене залишилися. І отака зовсім інша за смаком страва в мене вийшла. Буду подавати без гарніру, так як є.
Бачите, я ж кажу, що. І вчора ж купила цю грудину. Зараз дістала з холодильника, вона трішки розмерзнеться. Я її тоненько-тоненько наріжу і потім знову заморожу. Так що 11-та година і хочу вам, знаєте, сказати радість. Я окремо це зроблю таке маленьке відео. Коли ми відпочивали, пам'ятаєте, ми добу сиділи в аеропорту, і ми застрахували себе від невильоту. І в нас радісна новина. Я з вам, мені повернули гроші, трішки пізніше повернуть Сашуні, і так само і нашим друзям повернули гроші, повернули достатньо таки нормально. Я вам скажу, окремо відео запишу, але приємно, приємно. Та, знаєте, якась довіра вся втрачає. Так що отакі справички. Поки що світло є, в 8:30 вімкнули. Не розумію все одно, як і що. Значить, вночі світло вмикають. Ну, ще темно, не вночі. Коли ще і на фонарях на всіх, на вулиці горить світло. Люди вже сплять. Навіщо на вулиці світло? Я не розумію. І луна світить так, що виходить, я думаю, на що ці фонарі? Луна світить, що просто неначе бери голку і, як кажуть, вишивай. Видно, хоч голки збирай. От, так же ж кажуть. Так що незрозуміло. Вночі потім знову вмикають. Графік незрозумілий. Мені здається, 3-4 години є світло і 2,5 нема. Оце так. Дивіться, як тут. Дощу не було. Трішки вчора прилила. То так. Так собі. Ну нічого. Зробили, то зробили. Я ж кажу. Кинула, шукала, шукала. А де ж вони? А я скоро повисокала. Ото ж так і тіно десь ушли. Бач, молодець, що кинулася. Немає ножниць. Де ножниці ділися, не знаємо. А вони там. Так що отакі справочки. Займаюся своїми справами. Зараз я сфоткаю вам розочки і в кінці поставлю. Це для тих, кому подобаються квіти. Щоб ложка в борщі стояла, дивіться, я додала зараз капусту, тобто по густоті, кажуть так, щоб ложка, ой, тут щось упало, бачите, стоїть ложка в борщі, густенько, гарно, капуста зараз закипить. Хвилин 7 і вимикаю, і дійде, тому що в мене чоловік любить, щоб капусточка була така, хрумка.